Слава Ісу! Ви ще дивите програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, $0. Я є її ведучий Майкл Щур. В'йо до новин. Пройшли ті часи, коли Олег Ляшко боявся, що у нього на долонях почне рости волосся. Сьогодні він подорослішав і вірить у більш серйозні речі. Використання пальмової олії – це пряма дорога до онкологічних захворювань. Вчені десятиліттями намагаються знайти причини онкологічних захворювань та ліки від них. Але новому доктору Пі для цього знадобилася лише одна прес-конференція. По чайній ложці в день їжте пальмову олію раз у день. Через 2 тижні гарантована онкологія, зразу 4-го ступеню раку. Випив пальмову олію, за 2 тижні 4-й ступінь раку. Швидше вбити людину може лише членство у радикальній партії. І щороку нових 100 тисяч людей хворіють онкологією. Чому? Тому що їдять Бог знає що. Тому що травлять пальмову олію. Пальмова олія, більш відома в шпигунських колах як отрута на вочок, також була використана для отруєння людей у Великобританії та хімічних атак у Сирії. Тому ми вимагаємо заборони використання пальмової олії. Оскільки ми не якась там смішна передача і постійно нудно перевіряємо факти, ми знову все перевірили. От авторитетний науковий журнал International Journal of Environmental Research and Public Health публікує дослідження про те, що пальмова олія не загрожує здоров'ю навіть дитини. Чому ж пан Ляшко так ненавидить пальмову олію? Може, пальми викликають у нього якісь неприємні спогади? Що це дасть? Перше – це порятунок життя українців і здоров'я. Друге – це збільшення реалізації молока на селі. Третє – це відновлення поголів'я великої рогатої худоби в селі. Знову корівки. Ну, звісно, якщо Олег Ляшко не говорить про корів, то він заснув, знепритомнів або помер. Так, а з ними що вже не так? Бо багато свиней при владі, мало корів у селі. Наша політика протилежна. Менше поросят при владі, більше корів у селі. У Ляшка прослідковується маніакальна одержимість цими тваринами. І якщо дати йому пройти тест Роршаха, то він усюди побачить корову. Складається враження, що у дитинстві майбутній політик загубився і його підібрало стадо корів, яке потім виховало Ляшка за законами чернігівських джунглів. А тепер він на знак подяки лобіює їхні інтереси. І не тільки корів. Щоб у селянському дворі і корови, як вищий ступінь розвитку. Комусь смішно. Корова – вищий ступінь розвитку. Так заспокоює свою пишну доньку не дуже тактично, але любляча мати. Корова – священна тварина. Не тільки в Індії, а й в Швейцарії, Франції, в Австрії. Подивіться на їхній рівень життя. І подивіться, в них на кожному повороті стоїть постамент корові, а рядом мукають живі корівки. Звісно, корова – це двигун прогресу, тому треба їх не тільки шанувати, але й розширювати їхні повноваження. Чому б не дати коровам право голосу? І ми знаємо, за кого вони проголосують. А ще, кажуть, у Ляшка є улюблена корова на ім'я Інцитат. У неї кращі моменти життя ще попереду. Тому ми пропонуємо заборонити використання пальмової олії, прийняти зміни до Конституції, щоб навічно закріпити землю за фермерами. Ви зрозуміли логічний ланцюжок Ляшка? Все дуже просто. Пальмова олія, онкологія, корови, вищий ступінь розвитку, Швейцарія, пальмова олія, заборонити, земля, фермери довічно. Ставте на голосування. Виглядає немов наркотичний бед-тріп від передозування українською землею та непастеризованим молоком. І комусь смішно. Нема над чим сміятися. Плакати треба від такої ситуації. Ми б залюбки, але просто не знаємо, від чого плакати. Від пальмової олії, онкології, корів чи існування Ляшка та радикальної партії. Терміново, страшне, важливо. Ваші роти не для сексу, якщо ви живете в Уганді. Дозвольте мені скористатися можливістю, аби публічно попередити наших людей про неправильні практики, якими насолоджуються і які промотують деякі чужинці. Отже, це президент Уганди. Все одно, як його звуть, ви не запам'ятаєте. І він проти орального сексу. Одна з таких практик – те, що вони називають оральним сексом. Рот для їжі, не для сексу. Ми знаємо місце для сексу. Ми знаємо, де є секс. Рот для їжі, а не для сексу. Золоті слова президента Уганди, які нарешті допоможуть мешканцям його країни розібратися зі своїм тілом. Але деякі речі ще треба прояснити. Наприклад, для якої саме роботи створені руки. Бо ці чужинці пропагують якийсь неприродній хендджоб. Золотий дощ – це подарунок богів чи щось неприроднє? І нарешті, для чого вам голова? Щоб слухати промови Тимошенко чи думати нею самостійно? The mouth is for eating, not for sex.
Західна преса одразу ж написала, що в Уганді збираються заборонити оральний секс. Але поки що президент лише говорить про небезпеку несанкціонованого державою смоктання. Бо наразі важко уявити, як будуть шукати порушників такої заборони. Принаймні, поки в Уганді не запровадили систему розпізнавання задоволених облич мешканців країни. Чому знову цей печерний сексизм у випуску? Чому, якщо оральний секс, то зразу смоктання? Ну, Яся, Не підлизуйся. може взагалі змінимо тему розмови? Що ми, в принципі, знаємо про Уганду та її президента? Ну, по-перше, президент в Уганді при владі з 86-го року, а минулого року він змінив конституцію, щоб мати можливість переобратися на чергових виборах. Опозиція через це навіть влаштувала бійку в парламенті. Хоча це не допомогло. По-друге, єдина українська партія, яка має шанс потрапити в парламент Уганди – «Самопоміч». Чому? Бо місцевий депутат від Запорізької самопомочі днями палко підтримав старий угандійський закон про заборону гомосексуальності. Мені, як християнину, ця новина відверто демонструє, що в сучасному світі можливо відстоювати свої божі інтереси, попри спротив нового світового порядку. Це робити у наш час навіть складніше, ніж відстоювати територіальну цілісність держави. Але все можливо. Тобто пан Матвієнко від «Самопомочі» вітає закон, за яким за гомосексуальні зв'язки саджають до в'язниці. Мені казали, що це вроджена проблема, але наші вчені розібралися в цьому. Це питання вибору. Ага, зрозуміло. Угандійські вчені спростували наукові дослідження всього іншого світу, і тепер ми знаємо, куди Садовий сховав усе львівське сміття. Воно зберігається у мізках заступника голови Запорізької обласної ради та лідера місцевої самопомочі Владислава Марченка, який підтримує президента Уганди. До речі, цей носій традиційних цінностей та моральний авторитет до цього вже ставав фігурантом секс-скандалу. Вони разом із своїм рідним братом зґвалтували міський бюджет на очах у всього міста, а потім обговорювали це телефоном. Это так-то он, получается, не пихал в коррупцию или пихал, но не пробил, я не знаю. Это просто уже не вошла. В Льву коррупционности не пробили, понимаешь? Це запис матеріалів прокуратури та СБУ, які звинувачують пана Марченка, його брата та ще одного місцевого чиновника у зловживанні службовим становищем та привласненні 87 мільйонів бюджетних коштів. Після прослуховування цих записів єдине, що хочеться сказати – The mouth is for eating, not for sex. терміново. Уряд України знайшов головного винуватця більшості ДТП в Україні. Некомпетентні водії та водії, що їздять на підпитку, ви можете видихнути та спокійно випити черговий бокал. Йдеться не про вас. Жовтий колір світлофору – ось головний ворог усіх українців. У страшній аварії в Кривому Розі винуватий жовтий світлофор. Такого висновку дійшли у Кабінеті міністрів. І тепер хочуть заборонити проміжний сигнал світлофору, залишивши натомість лише зелений та червоний. Добре, що ще міністр МВС не відкрив кримінальну справу проти жовтого сигналу світлофора. Уявляю, скільки всього можна на нього повісити. Секретні тендери в Укроборонпромі, аварія на Чорнобильській АЕС, пісні Потапа, геноцид у Руанді. Проаналізувавши останні резонансні ДТП, всі вони пов'язані з проїздом на жовтий сигнал світлофору. Проаналізувавши останні резонансні ДТП, ми помітили, що більшість із них трапились тоді, коли в країні ведучою була Ольга Фреймут. Давайте заборонимо Ольгу Фреймут. Я думаю, це позитивно вплине на кількість ДТП в країні. А навіть якщо й не вплине, всі від цього тільки виграють. Можливо, навіть Ольга Фреймут. Фреймут. Вибачте, дуже хотілося додати божевілля у серйозну тему. Але повернемось до жовтого кольору світлофору. У чому з ним проблема? Деякі водії не хочуть розуміти і трактують це так, що одному ще можна, а іншому вже можна. Одному ще можна, а іншому вже можна. Це звучить як збій у розкладі роботи секс-працівниці. Деякі водії не хочуть розуміти. Деякі водії багато чого не хочуть, наприклад, митися. Але що з того? Заборонити носи? Желтый сигнал светофора, он необходим. Он оповещает водителя о готовности к движению, или если автомобиль движется с перпендикулярной стороны, он оповещает водителя, что загорится сейчас красный свет. Завдяки цьому інтерв'ю можемо бути певні, що мінімум один водій склав іспит на права своїми силами, без хабарів. Ура! Стривайте. Якщо відмовитись від жовтого, бо всі на нього їдуть, як же бути з тими, хто їде на червоний? Що за дискримінація? Варто відмовитись і від червоного, бо він провокує ДТП. Варто взагалі скасувати ПДР, бо нема правил, нема порушень. Нехай кожен буде сам за себе. До речі,
Ось список країн, які відмовились від жовтого сигналу світлофору. Як це нічого не видно? Ось же список. Все написано. Просто ми відмовились від кольорових ручок і написали список білими. Котики, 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 котики. Котики – це легкий спосіб заспокоїтись, відчути себе потрібним, відчути щось пухнасте і приємне в долоні, а тепер ще й заробити купу грошей на благодійність, роблячи при цьому корисні та потрібні речі з котиками. Мурр. Котики і електронні декларації. Денис Бігус досягнув просто вершини популяризації абсолютно непопулярної теми і притягнув до декларації котиків. Котики всі люблять. Що це за проект «Котики»? Проект «Котики» – це взагалі наймиліша річ, яку ми робили. От увійшов, обрав одне з завдань акуратно. Його виконав і отримав різні бали і котика. Котик – це віртуальна валюта. А поясни, будь ласка, що означає виконати завдання? Ти отримуєш форму декларації електронну. Тут є посилання на скан паперової декларації. Потрібно просто перенести дані з паперу в цю форму обережненько, ретельненько і зберегти. І все. І буде щастя. Звідки у вас ці декларації? Що це за декларації? Зараз все вже в цифровому в світі крутиться, а у вас якісь PDF відскановані? У вас якийсь PDF. Це в нас всіх якийсь PDF, тому що до початку електронного декларування, а це штука доволі нова, декларації чиновники заповнювали від руки на папері, потім сканували, і закон на той час зобов'язував опублікувати декларацію в електронному вигляді. Електронним виглядом вважався і скан, вважався скан, перегнаний в PDF та запакований в архів і кинутий кудись на сайт в сміттєзвалище. От ми це все діло зібрали, розсортували і отримали купу паперових PDF-чиків. І ви пропонуєте людям ці декларації перевести в цифровий вигляд. Для чого це робити? Паперові дозволяють, наприклад, подивитись, як стрімко в когось зріс відсоток жирів у маслі. Тобто це ж декларації за 15-й рік, за 14-й. І дуже, наприклад, інколи цікаво спостерігати, як в декларації старої форми, де багато речей було не обов'язково вносити із-за брехню, в якій не було кримінальної відповідальності, набагато менше даних, ніж в електронній декларації за той самий рік. Скільки вже на цей час є виконаних завдань? У нас вже є 14 тисяч зароблених котиків і 4200 учасників на проєкті. Це 14 тисяч гривень, які можна перерахувати до благодійних фондів. Тобто я отримую котика, і я вибираю, кому цей котик дістанеться з благодійних фондів. Отут є 8 благодійних фондів. Всі вони відомі, вони відкриті, вони звітують, і вони абсолютно різнонаправлені. Таблеточки, які займаються проблемою раку. Ми маємо «Повернись живим», фонд підтримки тварин, агенти змін. Тобто, в принципі, в кого до чого душа лежить, той тих може підтримати. Добре, якщо ми заговорили про гроші, хто дає ці гривні, які йдуть потім на благодійність? Той, хто виставляє завдання, там зараз стоять наші завдання, ми і даємо. Можна було наняти кількох людей, які б сиділи на зарплатні і розшифровували зранку до вечора декларації. Це б тривало роками, мабуть, по-перше. По-друге, це доволі конвейерне завдання. Людина втомлюється, вона починає робити помилки. Якщо вона робить помилки, то тобі потрібна ще одна людина, яка буде контролювати першу. Зараз ми долучили кілька тисяч людей. Вони витрачають стільки часу, скільки можуть. Це ж, в принципі, онлайн-гра. Це можливість, відволіктись від основної роботи, витратити 5-7 хвилин, отримати ачівку. І при всьому цьому гроші, зрештою, потрапляють до благодійних фондів, що мені здається абсолютним подвійним просто добром. Чому ви впевнені, що ті люди, які виконують завдання, вони не роблять помилок? Помилки люди роблять, але кожна декларація, кожен документ, він потрапляє до кількох людей. Потім усі дані зводяться в одну базу, спеціальний алгоритм порівнює, співпадають чи не співпадають. Зазвичай, до речі, співпадають, і тоді все окей, тобто документ прийнятий. Якщо є певні розбіжності, то це ще додатково перевіряють редактори. Я тобі скажу, це найцікавіший спосіб, який я бачив в моєму житті, зробити марудну роботу, наповнити її сенсом. Получайтесь. Добре.
Кроляча лапка приносить вдачу, а цілий кролик навпаки, особливо якщо ти його вкрав у харківському готелі. Повернути кролика Костю. Про це благають працівники готелю в Харкові. За їхньою версією, його вкрала викладачка Національного університету. Може, дійсно треба підняти зарплатню вчителям? Вон жінка замість того, щоб купити собі шубу, вже почала красти матеріал на неї. Це відео з камер спостереження. Жінка заходить в хол готелю, щось шукає за диваном і вже за кілька секунд, наче фокусник із капелюха, дістає звідти кролика. Хоча, можливо, жінці в готелі обіцяли безкоштовний сніданок, але зранку вона нічого не знайшла, потім зайшла у вестибюль і подумала: ось чого він безкоштовний, треба самій готувати. А ось жінка кладе на стійку ресепшена ключі і йде. У готелі впевнені, у великій сумці їхній Костянтин. Кажуть, жінка в готелі бувала часто, приходила у гості до іноземців, казала, що викладає англійську. Нарешті все сходиться. Викладачка англійської вкрала кроля, тому що кріль – це символ Великобританії, і він зображений на прапорі країни. Точніше, був зображений, поки його не вкрали. Відео з камер спостереження і фото зниклого кролика виклали у соцмережі. Завдяки цьому жінку і опізнали. Вона виявилась викладачкою університету. Працівниця Харківського університету. В харківському готелі. Викладає англійську. Іноземцям. І краде кроля. В цій історії дуже важко зрозуміти, на якій саме стадії щось пішло не так. Я написала ей, що будьте благоразумні, верните животное домой, это, не игрушка. Она, скажем так, начала не совсем корректно отвечать мне, чтобы я не путала рамси. Путать рамси – типова англійська ідіома, означає виходити за межі. І саме такі викладачі дають нам найцінніше – душевний спокій та відсутність докорів сумління щоразу, коли вирізаєш з магістерського диплому медіатор для гітари. ТСН вдалося поспілкуватися з жінкою телефоном. Вона стверджує, кролика не крала, він просто утік з номеру. Просто втік? Можливо, навіть кролик інсценував своє викрадення в сумці викладачки, бо це романтична історія кохання. Я хочу втекти, але не можу залишити тебе тут. Ти ж викладач в університеті. Пішли зі мною в ліс, там тобі буде краще. Пішли, тільки давай я тебе понесу в сумці. Для чого це? Так ти будеш ближче до мого гарячого серця. Якщо ти так кажеш, моя кохана Кролеслава Викрадальченко, я піду на це. Сенсація! Простий український автомийник здійснив відкриття року. Виявляється, існує така жива істота, яку мозок людини просто відмовляється ідентифікувати. П'яний автомийник розбив автомобіль Віктора Медведчука. На перший погляд, цей автомийник просто посягнув на споконвічне право впливових людей самим розбивати свої позашляховики у стані алкогольного сп'яніння. Але не поспішайте з висновками. Подейкують, машину на автомийці залишила дружина Медведчука Оксана Марченко. Після цього нетверезий працівник автомийки вирішив покататися на чужому авто. З анонімних непідтверджених джерел нам стало відомо, що в той час у авто знаходився сам Медведчук. Автомийник не помітив його на водійському сидінні, сів на нього і поїхав. Але потім щось таки під собою відчув і з криком «Я не вважаю Росію країною-агресором!» врізався у мікроавтобус. Можливо, Медведчук і досі сидить у тій машині непоміченим. Оксані Марченко варто було б сходити на штрафмайданчик і погодувати чоловіка. Звісно, якщо їй вдасться його помітити. Бампер, радіатор, фари, ремонт авто обійдеться в десятки тисяч доларів. І от я вже отримав листа від допитливого глядача з питанням: «Майкле, поясни прикол, чому Медведчука ніхто не помічає?» Залюбки поясню, любий глядачу. Хто такий Медведчук? Фактично ніхто. Більшу частину часу він проводить в Москві та роздає інтерв'ю про те, чому Путін молодець і чому з ним треба дружити. Путин попросил по моей просьбе, у меня были нормальные деловые отношения с господином Путиным. Я, безусловно, благодарен Владимиру Владимировичу. Вам може здатися, що ми заблурили Медведчука, але це не так. Просто ваші очі відмовляються його бачити, бо він настільки ніщо, що мозок не ідентифікує його як щось. Саме тому Медведчук змушений переконувати всіх, що він важлива і помітна людина, яка має гарні стосунки з Путіним, бо він кум Путіна. Кум Володимира Путіна, Віктор Медведчук. Тобто не людина, а якась річ, яка комусь належить, як труси Путіна, шкарпетка Путіна чи шерсть з пупка Путіна. Кум Путіна. Кум президента Путіна. Розмова з кумом. До речі, а чому всі називають Медведчука кумом Путіна, коли він ще й чоловік Марченко? Мабуть, колись і на надгробній плиті буде написано «Тут лежить кум і чоловік». А от через відчуття своєї малозначущості у Медведчука і розвинулася надприродна здібність. Мозок нормальної людини не помічає та ігнорує його. Ми здогадуємося, хто цей ляльковод, бо чуємо тут гасла так званого українського вибору. Медведчук!
Вам здається, що генпрокурор не хоче вимовити прізвище Медведчука з трибуни Верховної Ради. І депутатам навіть доводиться скандувати це прізвище. І все тому, що Луценко просто забув, як звати цього... Як його? Я теж забув. Більше того, мало хто знає, що телеканали використовують спеціальний синтезатор мови Медведчука, щоб хоч щось було зрозуміло. Насправді його мова звучить ось так. Чули? Це справді боляче. Для того, щоб почути нормально Медведчука, треба використовувати спеціальне обладнання. Это еще раз одно подтверждение роли России, которую нельзя называть агрессором, если мы хотим добиться мира на Донбассе. І ще один факт про Медведчука. Якщо він кожні 10 хвилин не буде згадувати Путіна, він просто анігілює. Господином Путиным, господин Путин, господин Путин. Тому навіть вночі Медведчук ставить будильник на кожні 10 хвилин, прокидається і каже: «Путін, ми з Путіним, Владимир Владимирович, бо хоче жити». І навіть коли залишається наодинці з дружиною, він все одно не забуває нагадати про те, що він кум Путіна. Хто твій кум Путіна? Ти мій кум Путіна. Хто твій кум Путіна? Ти мій кум Путіна. Хто твій кум Путіна? Ти мій кум Путіна. Міняємось. Ну, давай. Хто чоловік Марченко? Я твій муж Марченка! Хто чоловік Марченко? Я твій муж Марченка! Хто чоловік Марченко? Я твій муж Марченка! Олеся Яскевич – голова громадської організації «Бачити серцем». Вона виховує 11-річного сина Матвія, який з народження не бачить, має епілепсію у важкій формі та аутизм. У цей же час Олеся займається допомогою іншим сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю. І дуже не любить, коли в коментарях у Фейсбуці ви жартома робите вигляд, що у вас аутизм. Бо це не жарт. Сьогодні я хочу вас познайомити з прекрасною людиною, яка захоплює, надихає своєю діяльністю, ідеями і любов'ю. Леся, привіт. Привіт, рада тебе бачити. Трошечки про аутизм. Можеш розповісти взагалі, що це таке? Ну, по-перше, хочу сказати, що аутизм – це не хвороба. Як в нас звикли вважати, що це якась там хвороба, чи що треба її лікувати, там на ліки. Ні, це не хвороба, це порушення. Порушення розвитку дитини, порушення сприйняття оточуючого світу. Дитина може не дивитися на тебе в очі. Або якщо вона на тебе дивиться, вона ніби тебе не бачить. Ну, якось там їжу, так? Вона може або якусь їжу їсти, або взагалі не їсти, або їсти тільки там якогось кольору їжу. Є діти, які зовсім не виносять звуки там пилососу. Навіть діти не дають собі чистити зуби, тому що вони не виносяться. Ну, це настільки індивідуальне, і те, що там багатьох кажуть, це як людина дощу. Це така, знаєте, красива казочка, яку показали голлівудське кіно, але в житті це дуже важко, тому що дитина не те, що не проявляє свою любов, інколи буває, що діти до себе взагалі не підпускають батьків. Навіть батьків? Так, тобто для них будь-який контакт, взагалі, ні. Зараз круто мати аутизм. Хочеться бути не таким, як всі, там, Раніше були панки Амаготи, тепер... Навіть коли ось до 2 квітня, це день розповсюдження інформації про аутизм, мені було дивно якось читати, коли досить дорослі люди написали: «Ой, в мене теж аутизм, я теж аутизм, дивись, це що кому?» Люди, ви не знаєте, що це таке? Це не жарт, це важко. Це важко, коли твоя дитина до тебе не звертається ніяк. Це важко, коли твоя дитина не дивиться тобі в очі. Це важко, коли ти не можеш від дитини зрозуміти, подобається їй щось або ні. Коли вона, я не знаю, влаштовує істерику посеред дороги, тому що їй не сподобав жовтий колір автобуса, який її просто дратує. Це важко. Це важко, коли кожна друга до тебе підходить: «Ой, мамочка, наражалі, тут ніхто...» В мене в Матвії колись був етап, коли в нього були ці істерики, а потім істерики перейшли в те, що йому потрібно було полежати, наприклад. Але полежати він ось ми йдемо, йому треба полежати на пішохідному переході, або біля каси в магазині, або ще десь. За цей період я вислухала скільки я не вислуховувала, в принципі, за все життя, наше з Матвієм, так? Тому що до мене підходили, розказували, яка я погана, як я погано виховую дитину, чому в мене дитина така, я не реагую, чому він лежить, то він тут заважає, він показує поганий приклад. Але яблучко, це було, коли мені сказали, що ось така, як ти, народжує сепаратистів.
На Матвія звертають увагу, тому що він незрячий, він ходить з білою тростиною. Ну, по-перше, це мій був свідомий вибір, тому що я дала йому, він не розуміє, навіщо вона потрібна, ну, тобто він не розуміє, що як їй потрібно правильно користуватись, але терпіння і труд все перетрудно, він зараз вже там трошки їй починає правильно користуватись. Я здесь. Давай. Чуть-чуть ще осталось. В першу чергу я їй дала для того, щоб люди звертали увагу і розуміли, що є хтось інший поряд. Навіть про цю білу тростину. Я чую дитина якась: мама, що це мальчика за паличка? Ой, то як міноіскатель. Що? Ну, я повертаюсь, кажу: ви знаєте, я перепрошую, а це не міноіскатель. Я говорю, хлопчик не бачить, і в нього ось така тростина для того, щоб він орієнтувався, йому було безпечно. І мені матуся каже: да як ви смієте таке казати моїй дитині? Він тепер спати не буде. Він не знає про ці жахіття. Ми їхали з Матвієм в метро, і навпроти сиділа дівчина. І вона так дивилась, думаю, зараз щось скаже. Ну, я вже так відчуваю, навіть там фібрами, що щось буде. І ми виходимо, і вона мене така наздоганяє, така мені: а навіщо ти його народила? Ну, навіщо? Я така: в смислі? Ну, я трошки була не готова, а вона так. І вона дуже щиро, вона мені каже: ну, він мучається, і ти мучаєшся. Я така видихнула, кажу: ні, стоп, ніхто не мучається. І ми почали з нею розмову, це було 3 роки тому, і я тоді тільки перший раз робила табір інклюзивний, він трошки маленький. І я її запросила до нас в цей табір просто прийти поволонтерити. Вона прийшла, а потім за місяць вона мені написала листа, що до зустрічі зі мною, з Матвієм, вона вважала, що інвалідність – це щось страшне, дуже нещасне, і взагалі це тільки буває там десь в бомжеї, це така цитата, так, що не можна бути щасливим, якщо в тебе щось не ок. І вона каже, що я почала розуміти, наскільки взагалі світ різноманітний, і ця дівчина, вона зараз досі ще в Америці, вона по обміну досвідом поїхала в табір, де для дорослих дітей, людей 18+, з синдромом Дауна, вона там працює волонтером. Я, до речі, наше знайомство дуже пам'ятаю. Для мене теж було це цікаво, насправді. Ти дуже класно все пояснювала, що відбувається. Коли ти підвела до мене Матвія, я такий взагалі не розумів, чого очікувати, що відбувається. Він тебе зараз потроє там і так далі. І це дуже круто, коли якраз таким чином показується, пояснюється. Знаєш, найстрашніше, що це ж не розумова відсталість. І людина все розуміє. Окей, коли там дитинка ще маленька, 2, 3, 4, 5 років. А коли це хлопець, якому 13 років, 15, 18, і тобі кажуть: мамо, заспокой свого дебільчика, або ми вас виведемо, якось так, не ок. Бач, у нас загалом є якась, мабуть, така штука в суспільстві від крайності до крайності, або інвалідність – це погано. О Боже, у вас інвалідність? О Боже, вау, там, давайте з вас все здуємо, так. Трошки міняється вже. Ти засновниця громадської організації «Бачити серцем». Можеш швиденько якісь принципи свої розповісти? Перше такі, які я завжди всюди всім кажу, що у дитинства немає інвалідності. По-перше, всі діти – діти. А другий наш такий принцип, що no drama. Ми не робимо з цього драму. Там якісь жалюгідні фоточки виставити для того, щоб нас пожаліли. Камон, ні, ми так не робимо. А повертаючись до аутизму, як дитина підростаюча може адаптуватись до життя самостійного, і в подальшому загалом? Чи можливо це? В нашій країні, якщо так без рожевих окулярів, то це дуже важко. Все, що є, це просто заслуга батьків. Я знаю дуже багато сімей, батьків, матусь, які кладуть там себе на алтар цього всього, і вони роблять це для того, щоб соціалізувати дитину. І я бачу, що є певні зміни. Закони лобіюють, наприклад, щоб дитина з аутизмом вчилася в масовій школі, і це ок, і це нормально, це нормальна практика всюди, крім нас, наприклад, України я маю на увазі. 5 років назад ніхто не говорив про інклюзію, ніхто не говорив, що в звичайній собі школі, десь там на Мінському масиві буде навчатись дитина там з аутизмом або прийде в клас дитина з синдромом Дауна. Для них це було що? А зараз це стає вже не такою класною практикою, але це принаймні про це говорять. Дякую тобі величезне і за інтерв'ю, і взагалі за те, що ти робиш. Дякую тобі. На українські дороги виїхала перша в країні пересувна церква. Поліцейські зупинили автомобіль марки «Ауді». Помітили у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік почав одягати рясу та запропонував провести молебень біля автомобіля полісменів. Є декілька різновидів церков. Церква хетчбек, дзвіниця купе та собор пікап. Класна штука, до речі, в багажнику ще й диякон з хором поміщається. Тож, якщо ви не ходите до храму, храм приїде до вас. Добре, але я молебень, щоб вашу машину послужив. На головного героя сюжету сходить
приходить благодать і прозріння, що нема місць та часу, які не підходять для молебна. І ми стаємо свідками першого випадку, коли хтось намагається дати хабар молитвою. Ви знаходитесь у стані сп'яніння і ви хочете читати... Звісно, да. У стані сп'яніння. Але насправді це вже був останній аргумент нетверезого священника, бо перед цим він задіяв активну парафіянку, яка їхала разом з ним. Ви маєте батьків, ви маєте маму, кінець кінцем. Хлопці, ви маєте маму. Я вас прошу, ну будь ласка, ну ви є люди чи не люди? Тобто, якщо ти людина, то зобов'язаний відпустити вгамселеного водія. А якщо хтось у церкві відкриє пиво об вівтар, йому теж пробачать. Бачите, ви маєте дітей теж. Ви маєте дітей теж. Отак православна автопригода на очах перетворюється на соціологічне анкетування. А брати є, а сестри, а небожі, а зяті, а швагри, а невістки, а тесті з тещами, а стрійки, а вуйни, а свояки. Коли вмовляння на поліцейських не подіяли, священник спробував зателефонувати знайомому, аби владнати справу. Та найцікавіше у цій історії навіть не те, що п'яний піп намагався позбутись поліцейських за допомогою молотов та дзвінків якомусь знайомому. Весь час на цьому відео у повітрі ширяє якась таємнича сутність, яку від нас намагаються приховати. Люди добрі. Дивіться, я зупиняю свідків двох, ми проходимо тест на стан алкогольного сп'яніння за допомогою технічного приладу Драгер. Хтось явно хотів залишитись інкогніто. Хто ж це інкогніто? Порошенко? Шпигунський дрон? Волдеморт? А може це сам Святий Дух прийшов на допомогу до свого представника у Чернівецькій області? Та врешті навіть присутність Святого Духу не подіяла на цих затятих атеїстів в уніформі. В крові панотця виявили 1,28 проміле. Побійтесь Бога! Які 1,28 проміле? Це 1,28 крові Христової тече в жилах у священника. Правда ж? До речі, давно хотів спитати, а тебе з Медведчуком не плутають? Багато хто спитає, про що буде наступний сюжет. А ось і відповідь на цей надкороткий банально-риторичний квест. Багато хто спитає, чому я знаходжусь біля драматичного театру. Чому? Не тягни, всім цікаво. Багато хто спитає. Тому що сьогодні тут проходить кастинг дівчат на конкурс краси «Міс Луганщина». То чому ти знаходишся біля драматичного театру? А я, як вільний парубок з нашої ранкової трійці, просто не міг пройти повз цієї події. Тобто, поки у решті цивілізованого світу знаходять сексизм там, де його навіть немає, і інколи успішно, в Сєвєродонецьку вже ніхто не приховує, що конкурси краси проводять, щоб вільні парубки могли прийти повитріщатись. Дівчат судді обирали по низці критеріїв. Звісно, стандартні для всіх конкурсів – це зріст, вага та пропорції тіла. Питання з підвохом та демонстрація їх унікальності. Гарно цей журналіст провів час. І як тільки іншим вільним парубкам з UA Донбас вдалося пройти повз цю подію, невже вони знайшли щось більш безглузде? Фестиваль комариних укусів? Конкурс дресирування хламідій? Чи марафон з поїдання пилу? А, до речі, що такого унікального змушували показувати дівчат, щоб холості парубки не нудьгували? Хтось співав та декламував вірші, а хтось просто прийшов у шкарпетках. Просто якийсь незрозумілий журналіст прискіпується до дівчини за те, що вона одягла ледь помітні шкарпетки, щоб їй не натирали босоніжки, і ніяк не реагує на організатора цього шоу з потворною жлобською краваткою. Крім того, журналіст трохи відстав від життя і пропустив той момент, коли шкарпетки під сандалі чи босоніжки з символу рагульства перетворилися на модний тренд. Нужна, конечно же, красота, внутренний мир – это обязательно. Уверенность в себе, открытость людям. Как бы всегда улыбка на лице, отвечать с улыбкой и просто бути собою. Посмішка, яка з'являється лише під час фрази «всегда улыбка на лице», може свідчити про те, що їх змушували. 42 дівчини боролися за шанс прийняти участь у конкурсі «Міс Луганщина». Але всього 25 дівчат пройшли в наступний етап. Дівчата, яким пощастило менше, отримали дипломи про участь. А яким пощастило найбільше, просто не брали участь у цьому конкурсі. Щось я ніц не тямлю у таких заходах, тож вирішив попросити роз'яснень у експерткині в цьому питанні володарки титулу «Міс Кагарлик 2010». Конкурсослави Красавченко. Привіт. Привіт. Пані Конкурсославо, таке питання. Оце дефіле у купальниках. Чи не є це проявом сексизму і приниженням всього жіноцтва? Розумієш, Майкле, купальники – це вимушений компроміс. Ми пішли на нього в обмін на те, що організатори не будуть дивитися, хто з конкурсанток краще варить борщ
та хто краще підмітає вінником. А хто, як правило, відбирає дівчат для участі у таких конкурсах? Це ж мають бути професіонали, адже вони мають розгледіти талант у дівчині, навіть якщо вона прийшла в джинсах і в кросівках. Так, судді зазвичай дуже компетентні. Серед них може бути, наприклад, хазяїн елітного ресторану або місцевий депутат. Також гарними спеціалістами бувають керівники металургійних заводів, племінники кримінальних авторитетів, очільники птахофабрик чи менеджер регіональної філії Суспільного телебачення. Дуже поважна та обізнана публіка. Щиро дякую вам, конкурсославу, за те, що привідкрили завісу світу краси для простих, некрасивих, страшненьких людей із абсолютно невиразного сірого натовпу. Як вам взагалі дівчата? Ну, я вам скажу, що конкурс сильно еволюціонує. Я не перший раз в журі цього конкурсу і скажу, що більш професійно підготовлений. Конкурс еволюціонує, а ті, хто його досі проводить, ні. Це, до речі, представник телеканалу UA Донбас. Регіональна філія Суспільного не просто висвітлює це дійство. Вона взяла на себе важливу соціальну місію, а потім зняла її і взяла неважливу. Сексуально. Сексуально прошел кастинг с точки зрения энергетики, с точки зрения красоты, с точки зрения молодости. У нас социальный проект. А може і справді? Давайте швидко продивимось цей сюжет ще раз. Так, стоїть у купальнику, стоїть у купальнику, стоїть у купальнику, інтерв'ю у купальнику, танці у купальнику, інтерв'ю у купальнику, нагородження. Здається, нічого не пропустили. І справді досить соціально. Сьогодні у нашому лайві гурт Stoned Jesus. Ця назва перекладається як «Обкурений Ісус». Вони грають стоунер-рок і мають купу фанатів у всьому світі. Особливо там, де дозволено бути stoned. Stoned Jesus у нас в гостях. Я правильно розумію, що це у вас перша поява в Україні на телебаченні? Так, дуже хвилюємося. Я бачу. Дуже напружені. Дивіться його, напружений кивок головою про це свідчив. І ви так само перша українська команда, яка стала популярна в Південній Америці. Так. Де ви там гастролювали? Бразилія, Аргентина та Чилі. Як так сталося, що ви тут не є популярними, такими як в світі? Може це тому, що ми граємо такий собі стоунер-рок, і прогресив-рок, і психоделічний рок. І ця музика, на жаль, в Україні не така розвита, як вона розвита у всьому світі. Це так само, як з Дахою-Брахою, коли вони вже, знаєш, збирали там якісь великі зали в Америці, вони тільки стали доростати до якихось таких залів в Україні. Я знаю, що вони грають у Палаці Україна. Мало хто приходить. Восени нарешті, тому що ми з ними такі браття по нещастю з цього. Ми такі, коли перетинаємось десь, ми такі... А як вас сприймають за кордоном? Що люди кричать? «Ей, Ukraine!» Чи що вони кричать? Ну, дуже люблять Україну. Вони, коли були ці події 2014 року, коли в Росії все це, всі питали, співчували, висловлювали свою підтримку. Там, наприклад, в Греції фанати принесли огромний прапор український з написом «Freedom». І це було дуже, зворушливо. Зараз ви готуєте новий альбом? Так, 4-й. І ви будете сьогодні грати ту пісню, яка з цього свіжого альбому? Так, саме так. Вона вже десь звучала? Ні, це ексклюзивна прем'єра. Вона мала вийти з синглом, але перші люди, які її побачать, це Україна, це шоу Майкла Щура. Це дуже круто. Це в перший раз, коли продюсери тої програми скажуть, ти вперше вжив слово «круто» відповідно до того, що відбувається, а не так, як завжди. Це справді круто. Дякую.